У Вінниці на Майдані Незалежності поряд із стягами міста та України замайорів прапор Баварії. Це символічний знак солідарності і вдячності друзям з громад Баварії за допомогу і підтримку. Про це повідомив Вінницький міський голова Сергій Моргунов. Прапор передав мер містечка Ротенбух Маркус Бадер, коли привозив гуманітарну допомогу. Зібрали для Вінниці 136 тисяч євро. Передали ліки, медичне обладнання, продукти. Також у свою громаду тамтешні мешканці приймають. 30 людей з важкими захворюваннями, які потребують постійного медичного супроводу. Сьогодні ж день, в який баварці вшановують свою святу покровительку Матір Божу Марію. У Вінниці підняли прапор солідарності за легендою. Він приносить удачу і перемогу та оберігає під час воєн.